Всім привіт, друзі! Маю для вас просто нереальну красу. Ось такий оксамитовий топ для дівчинки від бренду Zara. Подивіться на матеріал, він дуже-дуже м'який, ніжний. Покажу вам близько, дуже м'ягесенький до тіла і класний такий колір рожевий. І, до речі, на світлі навіть трішечки переливається, що стильно та круто виглядає. Маємо тут зручний круглий виріз головини, який добре тягнеться, тому не буде проблем з одяганням. Короткі, дуже стильні, ось такі рукавчики, ліхтарики на резиночці, що дуже зручно. І дивіться, як це стильно виглядає. І, до речі, топ в кінці також йде на резиночці. Вона легесенька, не буде притискати, але одночасно буде добре фіксувати. Ось так, ззаду виглядає дуже класно. І всередині йде дуже м'ягесенький і приємний до тіла матеріал, тому цей топ однозначно буде комфортний у носінні. Щоб вдало обрати розмір, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemommy.com.ua в таблиці розмірів. Там, до речі, ви одразу зможете замовити цей топ онлайн, навіть не виходячи з дому. Тож далі вам покупки, друзі!